Вітаю в ефірі новини у студії ведуча Марта Журавель. Сьогодні у Тернополі розпочався 8-й фестиваль «Бібліофест. Тернопільські читання по-особливому». Відкриття відбулося о 10:30 в Архікатедральному соборі. Там репрезентували 12 артбуків про жителів Тернопільщини. На відкритті фестивалю побували понад 1500 гостей. Вперше ми відкриваємо, презентуємо і дуже радіємо, що маємо таку можливість у нашому храмі презентувати приватну колекцію артбуків мого народу «Гілочка Тернова». Наш бібліофест взагалі стартує під назвою «Читання, тернопільське читання по-особливому». І ми хочемо показати, що тернополяни особливі, особливі бібліотеки, особливі письменники, особливі віддавці і особливі в нас сьогодні книжечки. Ми хочемо привернути увагу і розповісти про ті особистості, які ніколи не були політиками, але люди, які заслуговують на те, що про них знали, що про них говорили, вони служили насправді лише Україні і Богові. Фестиваль триватиме впродовж 2 днів. Сьогодні організатори підведуть підсумки та нагородять переможців літературно-мистецького конкурсу «Тернослов». Також стартує соціальна акція «Зупинись, подумай, не повернись на точку нуль». Сьогодні о 17-й годині у Центральній міській бібліотеці відбудеться нагородження учасників конкурсу «Тернослов». Зазначу, літературно-мистецький конкурс стартував у Тернополі 24 липня. До 15 вересня тривав прийом робіт учасників від 5 до 17 років. Участь взяли 57 конкурсантів. Роботи надіслали у номінаціях «Комікс», «Проза», «Поезія», «Сценарій», «Ідея», «Живопис», «Графіка». Матеріал про нагородження дивіться о 20:40 у новинах ТТБ та на фейсбук-сторінці «Новини ТТБ Обласне радіо». Тернопільський поліцейський відділ ювенальної превенції Петро Тихович провів урок про безпечну поведінку на дорозі для третьокласників Тернопільської школи номер 6. В ігровій формі для дітей змоделювали кілька ситуацій, які зможуть виникнути на дорозі. А ти будеш давати їм команду? Каже, автомобілі рухаються. І він собі... Так, я хлопчик. Так. Машини! Ви бачите, що сталося? Перестаньте, я вам дякую всім. Прибігає дорогу. І твій тато, що має різко затормозити. Да. Так? І тебе є. Коли він затормозить, що робить? Поліція Тернопілля буде намагатися завітати в кожну школу, щоб довести дітям необхідність забезпечення власного життя і дотримання правил дорожнього руху під час слідування з школи і в школу. Особлива увага звертатися, як потрібно рухатися, переходити дорогу, особливо в нічний час. Ми в школі, звичайно, проводимо різні бесіди на тематику дорожнього руху. І дуже корисно, якщо до нас приходять працівники, які розповідають, ще раз наголошують на тому, що дорога має бути безпечною. А батьки повинні зробити все в свою чергу для того, щоб їх діти повернулися живими і здоровими, приходили до школи і також поверталися додому. Цієї доби на Тернопільщині трапилось 2 пожежі – у селі Вишнівчик і селі Підгайчики Теребовлянського району. У 2 випадках горіли сухі дерева. Пожежі рятувальники ліквідували, ніхто не травмувався. Про це нам повідомив черговий оператор обласного управління з питань цивільного захисту населення Євген Ісків. За його словами, працівники пожежно-рятувальної служби також виявили артснаряд та авіабомбу. У селі Зарваниця Теребовлянського району знайшли 1 артилерійський снаряд і у Чорткові 1 авіабомбу. Вибухівки вилучили і передали працівникам піротехнічної групи. До кінця дня їх знешкодять, повідомила речник пожежно-рятувальної служби Ірина Крупа. Сьогодні о 19-й годині в Центральній міській бібліотеці відбудеться презентація книги «Містика Тернового поля», де живуть привиди у Тернополі, які місця енергетично заряджені, де можна знайти місце сили. Про це написано у виданні «Дух Тернового поля», повідомила автор, тернопільська письменниця Ірина Мацько. Гості дійства зустрічатимуть актори молодіжного театру «Багато галасу». Ну, збірка тернопільських легенд, легенди Тернового поля, містика Тернового поля навіть. Це 13 легенд, така чортова дюжина легенд про Тернопіль, про ті місця, які є в Тернополі містичними. Можливо, хтось знає, хтось не знає, що в нас у Тернополі теж є містика і є
привиди, є місця, які мають певну силу, певну енергетику. Ну і що дуже добре, є навіть місце сили у Тернополі. І там, тобто там не тільки будуть якісь привиди і щось таке страшне, а буде легенда, яка тут скаже, де знайти місце сили у Тернополі. На цьому у мене все. Ви дивилися новини ТТБ. З вами була Марта Журавель. На все добре.